Саміт НАТО завершився у Великій Британії. 29 лідерів країн Альянсу зустрілися, щоб відзначити 70-річчя від дня його заснування. Які проблеми обговорювали, знає наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Частування у Букінгемському палаці стало родзинкою цього саміту НАТО. Її величність королева приймає лідерів 29 країн. Перед розкішною вечерею прем'єри та президенти мали нагоду попліткувати на фуршеті. І журналістам вдалося почути, як очільники Канади, Нідерландів, Франції та Британії кепкують з президента США. Зокрема, йшлося про його незаплановану прес-конференцію під час зустрічі із президентом Макроном. То ось чому ти спізнився. Він запізнився, тому що його імпровізована прес-конференція тривала 40 хвилин. Я лише стежив, як люди з його команди відкривали роти. Це відео розлетілося інтернетом, тож Дональда Трампа не могли не спитати, як він сприймає кепкування колег. Від американського президента добряче дісталося канадському прем'єрові. Він дволихий. Відверто кажучи, Трюдо наче добрий хлопець. Я йому вказав на той факт, що він не платить 2% на потреби НАТО. І, вочевидь, він не надто радий цьому. Мусить платити 2%. Це Канада. У них є гроші. Це одна із ключових тем саміту – гроші. За домовленістю, усі члени НАТО мають витрачати 2% ВВП країни на оборонний бюджет. Втім, лише 9 із 29 союзників дотримуються цього. Окрім фінансових питань, на порядку денному – боротьба з тероризмом, стосунки з Росією та зростання військової сили Китаю. Усі лідери були дуже чіткими. Ми разом, один за всіх і всі за одного. Ми залишаємося відданими 5-й статті. Колективна оборона для нашого альянсу це непорушно. Жодних кардинальних рішень від цієї зустрічі не очікували, адже насамперед вона символічна, присвячена 70-літтю з дня заснування Альянсу. Цей саміт зібрав лише членів Альянсу, тож президента України серед лідерів немає. Але про нас у НАТО не забули. Міністра закордонних справ запросили взяти участь у подіях, організованих на полях саміту. Вадим Пристайко каже, використовує кожну нагоду, щоб Україна не зникала з порядку денного цієї організації. Я тут, щоб нагадати, що ми намагаємось стати членами НАТО вже майже 30 років. І, незважаючи на війну, ми тримаємося свого курсу. Київ справді доволі активний. Активно співпрацює з НАТО у ролі асоційованого члена. Наступного тижня у штаб-квартирі Альянсу відбудеться одразу кілька засідань робочих груп, зокрема для підготовки програми співпраці на наступний рік. Ця зустріч вкотре продемонструвала. Попри показну єдність, лідерам 29 країн НАТО не так просто порозумітися. Але очевидно одне – через 70 років після заснування цьому воєнному альянсу не бачать альтернативи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».